Навіть не розкриваючи військові таємниці, в наш час можна багато чого розповісти про зброю. Цим ми і займаємось щотижня на 24-му каналі. З випуску ви дізнаєтесь, яку українську ракету успішно випробували цього тижня, скільки нових бронетранспортерів отримали Збройні Сили, що чекає на субмарину «Запоріжжя» в анексованому Криму, яке положення Женевської конвенції порушує стелс-технологія, та чому про «Тигра» не зміг мовчати навіть російський автоексперт. Автомат Калашникова розійшовся по світу небаченим тиражем понад 70 мільйонів одиниць. І навряд чи якийсь зразок автоматичної стрілецької зброї досягне такого визнання. Але українським силовикам потрібна сучасна альтернатива, і у вітчизняних виробників є свіжі пропозиції. Одна з них – автомат «Малюк». За умови високої урбанізації театру воєнних дій, стрілецька зброя має бути точною, надійною і компактною. Автомат Калашникова, який українські силовики використовують на Донбасі, вже не відповідає цим вимогам. Ізраїльська армія, яка фактично воює в таких же умовах на своїй території, озброєна автоматом «Тавор» системи «Булпап». Це забезпечує менші параметри, габаритні параметри стрілецької зброї і суттєво полегшує її використання в сучасних бойових умовах. Застосування системи «Булпап» робить зброю значно коротшою. При цьому ствол не зменшується, інколи навіть подовжується. І автомат «Малюк», наприклад, який побудований за схемою «Булпап», дуже може підійти, в першу чергу, силам спеціальних операцій, спецназу, як армійському, так і спецназу, наприклад, антитерористичному або там іншим видам спецназу. Спочатку «Малюк» розробляли як модернізацію автомата Калашникова, однак з часом від АК залишилися лише ствол і ствольна коробка. Він, коротше, второе, він збалансований. Ви ж бачите, я от утримую одною рукою. Я можу навіть підсоединити повний магазин. І при цьому у мене управління оружием, як звичайним пістолетом. Що з правої руки, що з лівої. Второе. Как я уже говорил, органы управления все перемещены к рукоятке. Здесь находится предохранитель, который управляется одним пальцем. Дальше спусковой крючок и кнопка выброса магазина. Снимаете с предохранителя, заряжаете и готовы к стрельбе. Система такая же самая, как и на К. Я не сопровождаю. Бросаете, да. Да, все. Да. Під час зйомок нашої програми вперше використовували два нові гільзовідбивачі для «Малюка». Вони необхідні для ведення вогню лівою рукою. Також для зручності шульга може перекинути ручку затвора на інший бік, без втручання в конструкцію автомата. Знімайте вогонь. Чуть вище. В принципі, віддачі взагалі не відчуваю. На АК вона так відкидає. І тут дуже приємно, немає цього відчуття підкидання вгору і вправо. В даному зброї віддача зменшена, ну, порядка десь в 2-2,5 рази. За счет чого? За счет того, що ми тут применили свій механізм газоотводу, совмещений з механізмом перезаряджання. У автомата Калашникова імпульс віддачі в 3 рази перевищає необхідний. Конструктори розрахували мінімальний необхідний імпульс для відкидання затвору і перезаряджання. Та розробили новий газорозподільний механізм, який скидає надлишкові порохові гази в атмосферу. Нерідко систему «Булпап» звинувачують в тому, що під час стрільби порохові гази загазовують обличчя стрільцеві. Однак у цій системі за рахунок певних технічних рішень ця проблема відсутня апріорі. Система охолодження на автоматі «Малюк» не лише робить стрільбу комфортною, а й збільшує заявлений виробником АК 10-тисячний ресурс мінімум у 2 рази. Цеві воно зроблено таким образом, щоб тут були пусті полості, які дозволяють производити вентиляцію оружия во время стрільби. При производстве выстрела ствол нагревается, горячий воздух начинает подниматься кверх, стремиться к этим отверстиям. Соответственно, что по законам физики, холодный воздух начинает затягиваться в ручку и интенсивно охлаждает ствол. Серійна партія автоматів «Малюк» зараз проходить піддослідну експлуатацію в спецпідрозділах України. Там його юзають у максимально складних умовах. «Малюк» стріляє навіть після занурення в калюжу та закопування в землю. До кінця травня 2016 року мають завершитися всі державні випробування. А вже в кінці серпня, початку вересня, «Малюк» має бути прийнятий на озброєння. В зависимости от того, какие стоят задачи, он комплектуется глушителем своим интегрированным, рукояткой переноса огня, тоже по выбору, какой заказывает заказчик, коллиматорный прицел и механические складывающиеся прицелы, а также фонарик.
Сьогодні «Малюк» випускають в пострадянських калібрах 5,45 на 39 і 7,62 на 39 мм. Але є і натовські модифікації з поліпшеними балістичними характеристиками. Український автомат може комплектуватися магазином на 30 або 45 набоїв. Надійністю «Малюк» не поступається навіть калашу. При цьому має значно вищі характеристики. Наприклад, цей зразок легший і коротший за австрійський АУК-А3, а довжиною ствола поступається лише ізраїльському ТАВОР-ТАР-21. Скорострільністю «Малюк» поступається лише бельгійському FNF-2000. Сполучені Штати Америки зняли санкції з державного концерну «Укроборонпром», накладені через корупцію у її структурах в минулі роки. Також цього тижня обмеження знято з вітчизняного військового експортера – держкомпанії «Укрспецекспорт». Цими позитивними новинами ми починаємо інформаційну добірку. Президент Петро Порошенко передав 92-й Чугуївській бригаді півтора десятка бронетранспортерів БТР-4 різних модифікацій з німецьким двигуном «Дойц», а також 18 мінометів М120-15 «Молот». Ще цього тижня Збройним силам передали 4 БТР-3, Е1 з двигуном «Мерседес» та партію цих машин із силовими агрегатами УТД-20. 22 березня за участю секретаря РНБО Олександра Турчинова успішно пройшли випробування нової бойової ракети від Державного конструкторського бюро «Луч». Попри секретність пусків, незалежні експерти припускають, що це новий 300-міліметровий керований боєприпас «Вільха» для реактивної системи залпового вогню «Смерч». Тяжкі бронеавтомобілі «Шрек» і «Фіона» від «Автокразу» пройшли випробування на Чернігівщині та довели відповідність заявленим характеристикам виробника. Після цього їх відправили на навчання, що проходять на Рівненському полігоні. Нагадаємо, що вже завершується розробка комплексу протиповітряної оборони «Дніпро» на базі машин «КРАС». За словами адмірала Олександра Вітко, єдина українська субмарина «Запоріжжя» не війде до складу Чорноморського флоту Росії. Захоплений під час анексії Криму підводний човен може стати експонатом музею. «Запоріжжя» було спущене на воду 1970 року. За службу в СРСР здійснило 14 дальніх походів, а за незалежної України знана рядом ремонтів. Силами АТО на Донбасі було захоплено партію зброї бойовиків, а це 14 одиниць бронетехніки та систем «Град», гранатомети, протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот», піхотні вогнемети «Шміль» і переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла», 123 одиниці стрілецької зброї російського виробництва тощо. Нагадаємо, біля Авдіївки в результаті вибуху ЗІЛа загинуло двоє бійців 39-го окремого мотопіхотного батальйону. У США презентували пістолет, схожий на смартфон. Зброя прихованого носіння має два стволи калібром 9 на 17 мм та коштуватиме $395. А військові інженери розробили покриття, яке звільнить бійців від чищення та змазування зброї. DSL наноситься під час виробництва зразка, і пороховий нагар відлітає від тертя і вібрацій при стрільбі. Ефективність покриття довели після 10 тисяч пострілів з гвинтівки М4А1. Стелс-технології, що застосовуються для створення військових зразків, можуть порушувати положення Женевської конвенції про заборону віроломства. Про це заявив британський військовий юрист Білл Будбі. Адже якщо звичайний камуфляж дозволяє техніці зливатися з фоном, то невидимі покриття покликані вводити ворога в оману для переваги у бою. Ізраїльський тактичний безпілотник «Тандер-Бі» під час демонстраційного польоту протримався у повітрі рекордні 25,5 годин. Це міні-дрон вагою 28 кілограмів. Тим часом в університеті Джона Хопкінса розробили квадрокоптер «Кракунс», який упродовж кількох місяців може знаходитись у соляній воді. Дрон можна запускати з субмарини чи базової станції на глибині понад 60 метрів. У США випробували систему виявлення перископів підводних човнів, що ввійшла до нової корабельної радіолокаційної станції ANSPQ-9B. Тестування провели з борту крейсера Lake Champlain. А у Великобританії ввели до бойового складу вже третій атомний підводний човен «Артфал» проекту «Естю» вартістю 1 мільярд фунтів. Європейське об'єднання Airbus Group збирається продавати свій військовий електронний підрозділ американському фонду KKR & Co. за 1,1 мільярд євро. Норвезька компанія Kongsberg уклала угоду про придбання 49,9% фінського держпідприємства Patria за 272 мільйони євро. А КНДР побудувала у Намібії завод з виробництва зброї та боєприпасів.
попри оголошення виведення військ Сирії, Росія продовжує нарощувати сили на авіабазі в Латакії. Туди до літаків Су-30, Су-35 прикинуто бойові вертольоти Мі-28 та К-52. На базі в порту Тартус суттєвих пересувань російської техніки не спостерігається. Нагадаємо, Кремлем було виведено із Сирії лише літаки Ту-154, Су-34, Су-24М та Іл-76. У нас найкраща зброя, найталановитіші конструктори, а імпортозаміщення проходить успішно. Приблизно такою має бути риторика брехливих кремлівських ЗМІ, які висвітлюють питання військово-промислового комплексу Росії. Тому варто було цивільному журналісту сказати про машину «Тигр» трохи гіркої правди, як ось що сталося. Ні для кого не таємниця, що росіяни люблять швидку їзду, але за 25 років самостійності так і не навчились робити якісні авто. Від спроб будувати власні суперкари «Маруся» східний сусід відмовився. Імідж «АвтоВАЗу» не рятують навіть західні менеджери. Одним світлим-світлим днем на ровненькій новенькій трасі поїхав правительственний кортеж з жовтою-жовтою «Ладою Каліною». І вдруг... «Лада Калина остановилась, а вместе с ней остановилось и сердце главного конструктора автобаза!» «А что с ним случилось?» «Да ничего с ним не случилось!» «Потому что нету сердца у главного конструктора автобаза!» Анексія Криму також яскраво продемонструвала, що надсучасні в лапках російські броньовики «Тигр» нічим не краще, коли на прогулянку до Криму було перекинуто десятки армійських СТС ГАЗ-233014, стало зрозуміло, що старий добрий УАЗ впорався б краще, адже для повнопривідної російської кішечки невеличкий перебрік виявився пеклом. Давай, давай, «Тигр», не можеш переїхати. Нещодавно російський відеоблогер Ерік на прізвисько Давидович, який зазвичай тестує люксові автомобілі, осідлав броньовану звірюку і зробив доволі неполіткоректні висновки. Ви можете собі представити автомобіль, на якому невозможно їздити в місті, невозможно його паркувати. Если ты закрываешь дверь и случайно не убрал палец, то тебе его реально просто отрубит. На нем нельзя ездить нормально летом, потому что в нем очень жарко. На нем невозможно ездить зимой, потому что в нем холодно и печка не справляется, потому что огромный объем салона. В армійському варіанті витязі за 120 тисяч доларів і броньовані так-сяк. Машина має балістичний захист за держстандартом 18-річної давнини, а зварний корпус із впевненістю можна назвати могилою зелених чоловічків. По-перше, він не витримує підриву фугасу. По-друге, влучання снаряда в «Тигра» спричиняє перепад тиску, який вмить ліквідує весь екіпаж. Тож, якби 2014-го українські військові на півострові отримали команду діяти по-бойовому, узбіччя кримських доріг були бо усіяні технікою, назву якої вкрали в легендарного німецького танка часів Другої світової. Свого часу Об'єднані Арабські Емірати та Індія відмовились від великих контрактів на постачання адаптованої версії російського «Хамера». А в 2012 році і саме оборонне відомство Федерації поступилось гори зразком задля італійського «Івеко» LMV «Рись». Але, як бачимо, зараз міністр оборони Росії Сергій Шойгу продовжує замовляти недолугий витвір вітчизняного автопрому. Цьому значно посприяв і віце-прем'єр Дмитро Рогозін, для якого арзамаський машинобудівний завод створив «Тигра» з віп-салоном. Армійський варіант аскетичніший, але це не головна його проблема. Як можна було і без того не дуже інтелектуальним ОМОНовцям дати вот це і без тормозів? Де ви були, коли ви це робили? Де ці інженери? Хто ці люди? Ви о чому думали взагалі? Ви що, зробили це для ОМОНовців? У ОМОНовцев 14-тонная версия. Это 7-тонная версия. Она не просто не останавливается. Если вы видите в заднее зеркало это ведрище, если вы видите в зеркало этот танк, если вы видите в заднее зеркало вот эту высокоинтеллектуальную, инженерную мысль, то я вам рекомендую сваливать, мои дорогие. 3 квітня 2014 року в розпал анексії українського півострова на серпантинах траси Сімферополь-Ялта тролейбусу з мирними кримчанами ніде було дітись. Броньовик «Тигр» під керуванням недосвідченого зеленого чоловічка зніс його задню частину. Пасажири обох транспортних засобів значно постраждали. Через 5 місяців у Ростові-на-Дону п'яні російські військові на такому ж броньовику протаранили легковик на перехресті, вбивши водія і дитину. А 23 січня цього року у Дагестані
травні бронетигр перестрів на зустрічці «Газель», забравши життя трьох пасажирів мікроавтобуса. І це лише оприлюднені пригоди російської машини смерті. Якщо ти тигр, то будь тигром до кінця. Це не тигр, це якийсь барашка. Барашка. Тестуючи під Санкт-Петербургом цивільну версію броньовика «Тигр», відеоблогер Ерік Кутуашвілі не добирав слів. Апогеєм цього знайомства стало те, що машина банально застрягла у кризі невеличкого струмка. Про це стало відомо 14 лютого, а через 6 днів, за дивним збігом обставин, скандального блогера та борця з корупцією російської поліції заарештували. Йому закидають звинувачення у шахрайстві 8-річної давнини. Російська влада традиційно критики не визнає, тож, мабуть, саме Кремль замовив автоексперта, який на весь світ опустив тигра російських силовиків. Ми вже готуємо для вас матеріали про тактичну медицину та кумедну російську армію, тож за тиждень приєднуйтесь до перегляду та запрошуйте рідних та друзів. Побачимось!